1 червня у Міжнародний день захисту дітей хочеться побажати всім маленьким українцям справжнього дитинства. Цього самого найкращого, адже діти – це наша радість, це наше багатство, це наші мрії. І сьогодні хочеться побажати їм здоров'я, наснаги, терпіння і щасливого майбутнього. Хороших батьків, мати дом, куди можна повернутися. Бути в першу чергу чемними, любити, поважати дорослих людей, які їх оточують, які дарять їм дійсно любов. Я хочу, щоб всі дітки Закарпатської області, взагалі України і світу, були захищені. Бажаю їм обов'язково, нехай будуть щасливі і здорові, це в першу чергу. Тоді у них буде наснага під час здоров'я. Якщо вони будуть здорові, то вони будуть мати наснагу до навчання. Тепла та затишку родинного, любові й спокою в сім'ї. Напевно, для дітей найкраще щастя – це коли ними турбуються. Коли в них є батьки, коли в них рідні, близькі. А сьогоднішній день він підкреслює те, щоб кожна людина, яка проживає чи в Україні, чи у світі, вона дбала як не лише про своїх дітей, а й про тих, які без батьків. Здоров'я, любові, щирості, благодаті. Всього ліпшого. Хочу побажати, щоб діти були щасливі, щоб вони могли своє дитинство жити у мирі, у спокої, у любві, щоб мали успішні канікули і виросли хорошими громадянами своєї країни. Бажаємо вам, дорогі дітки, побільше щирих усмішок. І пам'ятайте, ви наше життя і наше майбутнє.